італіянські привредники з обштинським руководством бешедували його можливості торгування з овоцю і зеленяву, і розварки буду предложені і слідуючих днях. Председатель общини Шид Никола Васич и председатель общины Бєліна Мицьо Мицич бешедовали о можливості обнови гайзибанской драги помеди Шидом и Бєліну, як и вибудови индустрийного колосеку, что би було окреме хасновите за привреду общини Шид и Републики Сербской. За початі розварки, як хуторене, тиж буду предложені. А владаюча коаліція в общині Шид стабільна і нет можливості, щоб прийшло до применки у локальній самоуправі, понеже опозиція глядала зміну председателя общини і председателя скупштини общини Шид на заказаній схадській скупштині общини, ктора ще отрима на понеділок 7 юлія. Тото гуторели у своїх виявах за новинарох Никола Васи з СНС і доктор Браніслав Мавкович з коаліції СПС ПУПС.